Пане Олександре, добрий вечір. Добрий вечір, вітаю вас. Як зараз діють окупанти на Авдіївському напрямку, куди вони спрямовують свої сили? Наразі вони намагаються, намагаються зрозуміти, де наші слабкі місця, вони штурмують в різних місцях. Це, в нашому випадку схоже на висадку десанту, робота з БМП, швидка висадка десанту, отакі постійні ротації. Завезли. Але якоїсь успіху не надбали. Тобто це просто, на мій погляд, спроба зрозуміти наші слабкі сторони. Добре, а от цей факт, про який щойно сказав, потрапляння в полон росіян, чи свідчить він про те, що вони повернулися до своєї звичної тактики штурму малими групами? Вони ж оці є малі групи, коли вони намагаються зайти на наші позиції, відповідно, ті, хто залишаються в живих, вони і потрапляють, власне, в полон. Ми нещодавно взяли полонених якраз при спробі зайти на наші позиції таким чином. Тобто висадка з БМП, швидка уїжджає, потім наступна партія, отак декілька партій, окупантів, вони завозять тут дуже близько до позиції, там, де вони можуть це зробити, ясна річ. А полонені давно на фронті? Відомо, вони щойно під Авдіївку перекинуті чи давно там воюють? По-різному, в більшості це мобілізовані, це лінійні бригади, тобто це не ЧВК, нічого такого, але більше це мобілізовані, які пройшли їх курс КМБ, він не порівняний з нашим, але тим не менш, і закинути сюди. Частково деякі воювали, деякі ні, по-різному. Так, а загалом, якщо не враховувати оце поповнення постійне нових і перекидання нових груп, збільшилась чи зменшилась кількість атак росіян саме під Авдіївкою? Це не може порівняти бути з тим, що було в місті, в самому Авдіївці, ясна річ. Тому що це більш така класична лінія оборони, схожа на ту лінію оборони, яка була на Бахмуті у нас, якщо говорити про мою бригаду, як приклад, на правому фланзі. Тобто, тому тут і, відповідно, в них немає такої кількості інструментарів, які було у них, коли вони наступали під Авдіївкою. Це дуже сильна різниця. Якщо там відносне затишшя, скільки, згідно військової науки, може тривати оперативна пауза на Авдіївському напрямку, перш ніж вони все ж таки активізуються і підуть на наступні населені пункти? Дивіться, зараз вони намагаються штурмувати, я б не сказав, що це повністю тиша, але просто питання, що їм значно складніше це робити. Тут це складне питання, тому що з одного боку ми досить серйозно нанесли вогневе ураження, але і втрати з особового складу у них досить великі. Проте та кількість і швидкість використання резервів, які вони демонстрували в Авдіївському, наприклад, поки Авдіївки були в самому місті, вона така, що майже невідчутно було ту кількість. Ми говорили про те, що ми розібрали дві бригади, це факт. Проте така кількість, швидкість, точніше, постачання їм нових приданих сил, тобто це такий конвієр, коли бат зайшов, його розібрали, одразу зайшов новий бат. Така черга, можна сказати, з батальйонів, які просто заходять, розбираються, що важко зрозуміти, наскільки у них кількість цих резервів. Це, напевно, більше до Генштабу питання, для порувати такими загальними, розумінням ситуації. Але практика показала, що оцей конвейер у них працює досить погано, відповідно, якщо вони будуть продовжувати, то у них будуть ресурси на це. Але, знову ж таки, нова лінія оборони в нашому випадку значно, я б не сказав, простіше, але для нас звичніше працювати в цій лінії оборони. Щодо лінії оборони, аналітики Deep State стверджують, що вони неякісні, ці лінії оборони. Ви якось спростуйте або підтвердіть. Потребують вдосконалення. Не те, що неякісні, не найкращі, Це слова Deep State. Розумію. Тут вони більше говорять про весь театр бойових дій. Я можу казати про свою бригаду, я не знаю, як у наших суміжників, їх оцінку. Ми відійшли на підготовлені лінії оборони. Ясна річ, що наші інженерне забезпечення підправляє під свої задачі якісь, але це лінія оборони є. Питання, що кожен робить по своєму розумінню, як коректно йому працювати.
Але як така, так вона є. Тобто ми відійшли згідно плану на ту лінію оборони, і це дуже важливо насправді, тому що це ми диктуємо ворогу, яка буде у них лінія оборони, а вона у них не сама лінія оборони, як споруди, грубо кажучи, а саме місце, де їм приходиться оборонятись, воно не найкраще. «Нью-Йорк Таймс» днями писав про те, що сотні українських полонених при відході з Авдіївки, з ними були проблеми, у ЗСУ цю інформацію спростовують, були проблеми, загинули. Ще «Нью-Йорк Таймс» цитує думку західних чиновників про те, що виведення українських військ було погано спланованим і хаотичним. Що би ви відповіли на такі закиди західним виданням? Ну, це оцінки, розумієте, як військовослужбовець оцінки не даю, проте, дивіться, треба дивитись на, якщо говорити про мою бригаду, то у нас були ситуації, майже оточення в підрозділі, це дуже складна операція з виводу, надскладна, особливо з точки зору логістики, яка, в принципі, в класичному розумінні працює більш-менш штатно, то тут це було майже героїчні вчинки, але у нас, ясно, що є втрати, але такого, щоб було в оточенні попадали люди, не було, і тому важко це коментувати. Я знаю, що в мережі є такі відео про там інших військовослужбовців, але тут мені важко, скоріш, це до них питання, ніж до мене. Тому те, що це було все надскладним, надважким завданням, так, безумовно. Але, в принципі, згідно плану, ми, в принципі, по своїй частині, згідно плану, ми його виконали. Хотів би вас ще спитати, сьогодні рясніє стрічка новин повідомленнями Арахамі Давида про те, що сирський проводить аудит сил оборони. Йдеться про те, що за 2 роки війни є підрозділи, які жодного разу не були на фронті. Що вам взагалі про це відомо? Як ви можете так загалом прокоментувати? Ясна річ, що в деталях, напевно, вам і не можна. Де я насправді не можу точно сказати, тому що я не знаю, але я думаю, що тут є повинна бути деяка справедливість по відношенню до того, щоб більшість людей, я розумію, різні посади, різні там відомства і таке інше, але саме бійців, вони пройшли бойові дії, тому що це просто хоча б така справедливість по відношенню до побратимів, і в тому плані це правильно, тому що дійсно я не знаю, наскільки їх там велика кількість. Я розумію, що є, знову ж таки, посади, які в цьому не передбачують це проходження саме на там роботу на нулі, але всі, хто по своїй посаді це передбачено, я певен, що вони повинні бути. Тим не менш, це як щонайменш важливо, тому що у нас була практика того, що не у нас в бригаді, а в цілому, що люди, які пройшли, не мали такого високого бойового досвіду, але мали західне, не освіту, а оці курси, які вони ходили, і вони не показували високого рівня, тобто високий рівень показує саме досвід, на жаль, констатуємо. Тобто, так, це добре, що хлопці їздили, вчились, але без бойового досвіду це ще не підтвердження їх результативності. Тому, навіть якщо люди будуть продовжити виконувати якісь задачі в тилу, добре, якщо вони обстріляні, як у нас називається, тому що в будь-який момент їх, можливо, буде з більшою впевненістю відправити на бойові дії і розуміти, що бути впевненим в тому, що вони виконують наказ. Тобто я правильно розумію, що оце повідомлення, воно не стало сюрпризом, новиною сьогодні для військових, і так чи інакше ви там на фронті розуміли, що левова частка Збройних сил України не воює, а десь розосереджена по штабах. Вірно? Я би не сказав левова частка, я би це не використовував, тому що я не знаю. Співвідношення я не знаю. То, що якісь там частини підрозділів знаходяться на напрямках, скажімо так, захисту, в яких немає бойових дій, чи майже немає бойових дій, це зрозуміло, тому що у нас дуже велика протяженість фронту. Нагадую, що є Білорусь, і звідти там хтось теж дуже охороняти ці, хоча там немає бойових дій, а тим не менш. Але отака ротація цих підрозділів, коли хтось постояв там, це суб'єктивна моя думка, хтось попрацював на більш бойовому, це я ще вважаю справедливим для того, щоб можна було, щоб всі, скажімо так, відчули на собі, мали досвід, і мали внутрішню готовність в будь-який момент виконувати накази на реально бойових складних напрямках. А кількість співвідношення, я не можу коментувати, я не знаю. Кількість – це очевидно, так. Я і не буду питати про неї. Дякую вам, Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї штурмової бригади. Був на зв'язку. На все добре, бережіть себе.